Вітаю вас, друзі! На російському державному телебаченні продовжують демонструвати песимізм щодо здатності російської армії далі утримувати Херсон. Навіть Скабєєва у це не сильно вірить. Все прелести от взятия Одессы нам известны. Да. Как известны все прелести от взятия Киева. Нам бы для начала закрепиться в Артемовске, а для еще большего начала не потерять хотя бы Херсон. Окупаційна адміністрація російських загарбників втекла із Береславу, який розташований навпроти Нової Каховки. А самі колаборанти кажуть, що вони тікають також із Херсону. Сейчас мы перевели уже практически весь аппарат военно-гражданской администрации на левый берег. Речи о сдаче города абсолютно не идет. Жодної паніки у російських загарбників при цьому немає. У них триває планова евакуація, яка абсолютно не евакуація, а насправді це примусове переміщення населення. І ще один воєнний злочин. Потому что когда встал вопрос об эвакуации, мы не скрываем этих позиций. Никто никого не эвакуирует. Никаких эвакуаций нет. Это не эвакуация. Максимально быстрая эвакуация. Якщо ви дивитесь мої відео, але досі не підписані на мій канал, то обов'язково виправте це та підпишіться просто зараз. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби це відео набрало якомога більше переглядів. І сьогодні будемо із вами спілкуватися про ситуацію у тимчасово окупованому Херсоні. Днями Збройні сили України завдали чергового удару по переправі, яку окупанти використовували поблизу Антонівського моста для перекидання особового складу та військової техніки і боєприпасів. Нанесли удар по мирной переправе в городе Херсоне. Переправа стала себе, як ви можете бачити, досить погано почувати. Але, що важливо, окупанти та їхні пособники постійно розповідають, що це була виключно цивільна переправа, що вона не була використана для військових. И неоднократно заявляли, что Антоновский мост является исключительно гражданской переправой для жителей Херсона и Херсонской области. Можна було би повірити навіть у цю дичину, якби одного разу російські пропагандисти самі не спалили російських військових. Нас не пропустили через тот самый Антоновский мост. Разворачиваются и военные машины. Военных на этой переправе нет. Це були просто мирні російські військові. Зрештою, ми із вами бачили вже багато разів, як окупанти використовують різні переправи на Херсонщині, щоби перекидати свої війська. Те, що російські загарбники використовували переправу поблизу Антонівського моста для військових, а також для пропагандистів, підтверджують і самі представники окупаційної адміністрації. І це легко зрозуміти, просто увімкнувши логіку, тому що на тимчасово окупованій Херсонщині росіяни запровадили комендантську годину до 22:00, а влучання на переправі були ближче до 12:00. К сожалению, сегодня в 12 часу ночи вооруженные силы Украины нанесли ракетный удар по гражданской переправе. Про втрати серед російських військових публічно окупанти не повідомляли, зате з'ясувалося, що там подох один російський пропагандист Олег із Пітера. Наш один коллега погиб. Очень жалко, он из Питера. Как зовут его? Олег. Олег тепер став хорошим, приперся до чужої країни і помер. Молодець. Нехай із нього беруть приклад усі інші російські пропагандисти. Але на цьому брехня окупантів та їхніх пособників не закінчується. Вони навіть заплутались із тим, який тип боєприпасів було використано. Стреляли осколочными зарядами специально для того, чтобы убить как можно большее количество гражданских. Але якщо боєприпаси були саме уламкові, то тоді чому у Антонівському мосту з'явилася нова велика дірка? Не зрозуміли оці паскуди також і хто саме стріляв. За однією із версій це були Збройні сили України, а за іншою це були точно 100% американці. Поэтому удар, который был нанесен американцами, американским оружием, Впоследствии ракетного удара ВСУ по Антоновскому мосту попали под обстрел
ВСУ. Это не случайный удар, который был нанесен американцами. Хто б це не був, американці, українці чи, можливо, навіть рептилоїди, результати прекрасні. Один дохлий російський пропагандист, а ще нові проблеми у росіян із логістикою, тому що руйнування переправи. Та говорячи про ситуацію на Херсонщині, я не можу не згадати про останню заяву Володимира Зеленського, президента України, щодо намірів російських загарбників підірвати Каховську ГЕС. За нашою інформацією, агрегати і дамба Каховської ГЕС заміновані російськими терористами. Підрив дамби означатиме масштабну катастрофу. Цілком очікувано, що росіяни починають уже звинувачувати Україну у цих намірах. Логика действий украинской стороны заключается в том, чтобы устроить наводнение. Росіяни вже малюють інфографіку, мапу, на якій прогнозують затоплення окремих районів Херсонської області у разі підриву дамби, а також розповідають про можливі величезні жертви. 260 тисяч. Вот о каких потенциальных вообще численных жертвах идет речь. Можна було би чисто гіпотетично уявити, що росіяни не брешуть і що Україна дійсно планує підірвати свою ж гідроелектростанцію. Але таке твердження одразу розбивається об заяву самого тимчасово живого колаборанта Стремоусова. Во-первых, Каховская дамба строилась в сталинские времена из очень качественного бетона. И поверьте, її не так буде просто розрушити. Оскільки саму греблю зараз контролюють поки іще росіяни, у України був би гіпотетично тільки один спосіб, як її зруйнувати – це завдати удару ракетами «Хаймарс» або снарядами. Але у такому разі Україні знадобились би, мабуть, сотні, якщо не тисячі ракет від «Хаймарсів», щоб таку капітальну споруду дійсно зруйнувати. І єдиний спосіб, як її можна підірвати – це хіба що заклавши вибухівку, що у даному випадку можуть зробити виключно російські окупанти. Я не думаю, что Каховская ГЭС полностью будет разрушена. Это необходимо, вы представляете, какой мощности взрывы. Так що, якщо просто увімкнути логіку, то можна зрозуміти, що єдиний спосіб підірвати дамбу – це закласти вибухівку. І єдині, хто можуть це реально зробити, це росіяни. І вони це сьогодні планують, тому що вони божевільні психопати. Вот если думать головами и мозгами сумасшедших маньяков, то, конечно, это лакомое направление взорвать Каховську ГЕС. А ще тому, що вони прийшли на нашу землю, щоби нас вбивати за те, що ми українці. Тож ця війна – це війна за наше із вами виживання, друзі. І цілком можливо, що російський генерал Суровікін, коли казав про прийняття, можливе, непростих рішень, мав на увазі не тільки ймовірну втечу росіян із нашого Херсону, а й також підрив росіянами Каховської ГЕС. Не исключаю прийняття самих непростих рішень. Наша розвідка каже також, що росіяни готуються до вуличних боїв у тимчасово окупованому Херсоні. Ну і самі проросійські колаборанти теж про це говорять. Возможная ситуация уличных боев приводит нас к тому, что мы будем стоять до конца. Херсон будет держаться до последнего. Мы не бежим, у нас нет паники. І ось отаким чином, готуючись до вуличних боїв у Херсоні, росіяни планують наступати на Одесу, на Миколаїв і ще на купу інших міст України. Все в Херсоне под контролем, с плавным переходом в контрнаступление по зачистке Николаевской, Одесской, Днепропетровской областям. Проте єдине місце, куди вони реально потраплять, це хіба що могила. І ви, друзі, допомагайте Збройним силам України, щоб російські загарбники та їхні пособники відправлялися до могил якомога швидше. Нам не буде далі просто, буде доволі складно. Росіяни продовжують зараз бити по нашій енергетичній інфраструктурі. Наші воїни роблять усе можливе, аби звільняти українські території, але це теж забирає дуже велику ціну. Тож ми маємо бути готовими до тривалої боротьби, готовими до того, що доведеться іще важко попрацювати, але наприкінці нас із вами обов'язково чекає наша спільна перемога.